легше тестувати. Привіт всім, привіт чемпіонам. Сьогодні мала бути планова трансляція з Рубанським. Ось, він до нас не прийшов, бо він пішов на концерт. Привіт, Сергій Кравець. Сергій Кравець, ну ти просто фейсбучанин. Прямо тут, прямо завжди ти онлайн. Коли не зайдеш у Фейсбук, ти завжди тут, друже, ти завжди тут. Привіт всім, чемпіони. Привіт, честь. Сьогодні буде фітнес-трансляція. Сьогодні ми будемо говорити про те, що накипіло, тому що аудиторія запитує. Запитання інколи, до речі, мені набридають, вони повторюються, але сьогодні будемо відповідати на запитання, які, в принципі, є найпопулярнішими. Попадають вони в топ. Я думаю, що ми зараз можемо вже з вами починати, оскільки ті, хто долучиться, ті долучаться, ті, хто не долучиться, ті не долучиться, тому що сьогодні в нас середа, сьогодні, ні, четвер. Вибачаюсь, бачите, я ж на рідних днях, сьогодні четвер. Багато людей, напевно, планують п'ятницю, і вони будуть дуже зайняті. Але ми з вами, якщо ви готові розвиватися, будемо діяти. Ця трансляція потім має бути в записі, подивимося, що вдасться її витягнути на YouTube. Як мене чути? Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо мене дуже добре чути, якщо погано чути, мінуси. Буду дуже вдячний вам. Привіт всім. Так. Пише дівчинка, що мене не чути. Ага, значить, в неї проблеми. Ну, тоді перегляньте, будь ласка, бо інші всі чують. В місті, якому я живу у Львові, львівський хлопець. Хлопець з Львова. Давайте так, давайте зараз ми з вами розглянемо перше запитання, яке дуже-дуже банальне на перший погляд, але в ньому просто прихована колосальна кількість знань. Багато людей хочуть якось набрати собі м'язову масу. В тому числі, як і жіноча, стать так і чоловіча, всі хочуть мати м'язову масу. Всі десь вичитали, що м'язовий корсет – це круто, тобто м'язовий корсет – це здоров'я. Добре. Прикольно. Запитання звучить наступним чином. Навіщо їсти все підряд на наборі? Тобто людина вже дала відповідь в цьому запитанні. Вона думає, що потрібно справді їсти все підряд. Для того, щоб набрати м'язову масу. Я не хочу розвіювати зараз міф, там, попадання в калорійності, чи ще якісь такі штуки. Я скажу конкретно, їсти все підряд, не знаючи певних тонкостей набору, безглуздо. Особливо, коли людина робить це натурально. Якщо, наприклад, ви натуральний атлет, ви хочете натурально підтягнути м'язовий корсет, дівчина ви, чоловік, ви хочете набрати м'ясо, так? Наш організм, він не розуміє того, що ви хочете це зробити. Тобто, якщо запитати наш організм, ми його не можемо, по-перше, запитати. Якщо б, наприклад, ми могли з ним поговорити, він реально не в курсі. Так само, як, наприклад, коли ми працюємо з вагами. Організм не в курсі, що ви берете там 100 кілограм. Він може отримати стрес. Правильно, стрес, відповідно, виділяються гормони, як правило, це адреналін, чоловіків більше піднімається тестостеронка, аж потім вже залагоджується, йде спад тестостерону, оскільки йде абсорбація в клітини, які були пошкоджені. Прикол в тому, що більшість людей думають, що саме от так потрібно напхатися по самі вуха. Ти мені коли-то писав. Можливо, бачите, можливо, я вам колись і писав, справді. Якщо людина бере і напихає все підряд в себе, що вона отримує? По-перше, ми не знаємо, як людина реагує, як вона підготувала свій метаболічний процес для того, щоб йти на набір свого м'язового корсету. Жінка чи чоловік, немає значення. Що таке підготовка? Бувають люди, які їли продукти, скажімо так, низького сорту, хоча вони могли бути дорогі. Вони могли купляти собі шоколадки там Мілка найдорожчої якості, хоча склад нам бажає кращого. Вони могли купувати велику кількість круасанів, ну, тобто їсти досить таки калорійну їжу і думати, що ці калорії, в принципі, розігнали їх метаболізм. Але більшості людей вони приходять з непідготовленим метаболізмом. Ти скажеш мені, ну блін, а що мені тоді робити? Як в мене метаболізм непідготовлений, що мені робити? Чому люди, які їдять все підряд, мають метаболізм збитий? Я зараз поясню коротко, як це все відбувається. Так? От, наприклад, людина споживає швидкі вуглеводи. Для того, щоб просто, ну, як більшість людей, так, круто провести час, оскільки є дослідження, що прості вуглеводи ще й взагалі впливають на наші мозгові частинки, які продукують гормон серотонін, дофамін. Тобто, частково наркотик, глюкоза, так? Тобто цукри. Вони, крім того, ще виділяють інсулін. Тобто наш організм виділяє інсулін на підняття цукру в крові.
Щоб ви розуміли, в роті йде засвоєння, абсорбація, тобто є ферменти, які дозволяють засвоювати. І дехто думає, знаєте, де коли приходять люди, я дуже багато чого з'їв, в мене буде засвоєння глюкози приблизно там впродовж півгодини. Давайте так, шлунок не приймає глюкозу. Шлунок займається жирами і білками. Особливо в кислому середовищі це все розбивається. Вуглеводи тонкому кишківнику вже засвоюються. Тобто не путайте це, будь ласка. Тобто людина, яка поїдає швидко вуглевод, наприклад, шоколад. Ну чому кажуть аеро, так? Шоколад тане у роті. Цей процес якраз йде абсорбації глюкози. І в той момент якраз потрапляє найбільша кількість цукру у кров і дуже швидко. Але якщо ви їсте все підряд, ви піднімаєте так само інсулін, тому що йде реакція. Ваш організм повинен контролювати глюкозу. Розумієте, про що йде мова? Тобто він, якщо великий цукор в крові, може бути смертельно. Може бути своєрідна гіперглікемія. Ось, йому потрібно зробити такий процес, який називається гомеостаз. Тобто вирівняти. Ну, щоб ви не відкинулись випадково. Ось, тих людей, яких немає інсуліну, які мають діабет, якщо не помиляюсь, першого типу, вони знають, про що йде мова, тому що якщо вони собі не вколять інсулін, вони отримають смертельний наслідок. Тому давайте зробимо конкретний висновок. Якщо ви починаєте їсти все підряд, тобто їсте всякий шлак і потім хочете якісно набрати м'язову масу, спочатку ви метаболізм вбиваєте, тому що у вас то гіпоглікемія, то гіперглікемія, то гіпоглікемія, то гіперглікемія. Тобто у вас цукор в крові, ну, американські гірки легенько курять в стороні. Тобто у вас реально все пригає, і ви тут вирішили собі набрати м'язи. Ну, відповідно, вам треба їх вже завтра, правильно? Ну, куди, як то кажуть, всі хочуть все швидко. Якби нічого такого немає, це в кожного такі приході, так? Ви, значить, берете і кажете, ну, у мене метаболізм нормальний, я ж здорова людина, давайте прощупайте себе. Якщо ви їсте продукти, от впродовж тижня, так? І в середньому у вас відчуття голоду хоча б 2 у день є. Забудьте про нормальний метаболізм. Як каже мій товариш, до сраки. Просто реально забудьте про метаболічні процеси, що вони у вас є в нормі. Що таке голод взагалі? Та організм, коли відчуває голод, йде дисбаланс гормонів, які називаються лептин-грелін. Ці гормони, вони в нашому організмі чуть, як то кажуть, не основа основ. Ірино, доброго вечора. Сьогодні проводжу Інстаграм і Фейсбук, тестую, пробую, як буде. Ці гормони, вони відповідають за все. Тобто вони відповідають за наш стан, наприклад, з лептином. Якщо б ви розуміли, я зараз проведу одне дослідження америкосів. Вони колять лептин людям, вгадайте, яким? З ожирінням. І вони колять не просто так. Вони колять для того, щоб вони схуднули. Цей лептин, гормон, він що робить? Він робить своєрідний блок. Він блокує в нашому організмі такий процес, якби, голоду. Ви скажете, ну, блін, а де ж дівається наш лептин рідний, та, який в нас є? Люди з ожирінням, ну, на жаль, мають проблему. Тому що продукація гормону лептину, як ми вже знаємо, що жирова тканина – це є одною з частиною ендокринної системи, продукація цього гормону відбувається в жировій тканині. От люди з ожирінням мають такий целюлітик, правда? Ну, що тут такого? Целюліт, так целюліт, в принципі, просто шкіра не отримує крові. Посміялись та пішли далі їсти якісь солодощі, правильно? Або там випити щось. І виходить так, що людина блокує функціонування гормону лептину в своєму організмі. Тобто передавлюються капілярчики, капілярні сітки. І в організмі, де є особливо велика кількість целюліту, можна спитати тих людей, в якого є целюліт, які поруч з вами. Ось, чи вони часто відчувають голод? В більшості випадків вони будуть говорити, я страшно голодна. Я голодний або голодна, і в мене все просто кипить, я так хочу їсти. Такі люди, вони отримують якраз проблеми. Спочатку в них збивається метаболізм. По-друге, вони потрапляють у пастку споживання глюкози. Вони їдять глюкозу, піднімають цукор, в них починається гіперглікемія, потім їхній інсулін все вирівнює, ще й опускає цукор, тому що організм діє з запасом. І виявляється в такої людини що? В подальшому в неї гіпоглікемія, тобто цукор сильно падає. Привіт, Ігоре. Виходить, що людина, крім того, що має проблеми з целюлітом, на яке закриває очі, вона має проблеми з гормоном лептин, який провокує в подальшому відчуття ситості, переноситься відчуття голоду, і вона в подальшому отримує таке замкнуте коло. Вона бігає, як та мишка. Голод, ситості немає, лише тільки півгодини після їжі, бо споживає переважно всякі продукти, які не несуть довготривалого насичення, наповнення.
І такій людині, от як ви думаєте, скільки такій людині потрібно розігнати метаболізм для того, щоб піти потім на набір маси? Наприклад, їй, по-перше, по моїх принципах, які запущені в клубі, тобто їй спочатку треба просушитися. Але давайте візьмемо для прикладу, що ця людина вийшла от з проблемами гормону лептину, з бажанням підняти собі м'язову масу. Як думаєте, скільки їй часу потрібно для того, хоча б щоб налагодити метаболічні процеси? Я хочу вас здивувати і одночасно сказати, що в принципі здивування немає. Дехто думає, що просто організму щось поміняти дуже-дуже просто. Да? От взяв і поміняв. Добре, є дослід дуже класний, який проводили на багатьох тваринах, але на людях поки що не проводили, так? Коли ви порізались, наприклад, якщо рану не обробити, вона буде заживати приблизно на тиждень довше. Всі ми це добре знаємо, починається гнійний процес. Щасливо там. Лівон. Починається, значить, процес, який називається гниїння. Так? І цей процес в подальшому утилізовується організмом і постачається вже потім загоєння. Так? Цей процес трішки відтягується. Тепер, зрозумійте, от загоєння рани проходить 2-3 тижні приблизно. Залежно від її розміру, якщо не потрібно накладати шви. Місяць. Супер. Ігор каже, що буде місяць налаштування метаболізму. Дивіться, залежно від стану, звісно, якщо людина розхитана і має дуже сильний метаболізм, тобто вона не може фізично наїстись, є такі люди, які взагалі їдять і не можуть наїстись будь-якими продуктами. Навіть коли їх дієтологи витягують там з 300 кілограм, з 250, вони все рівно не можуть наїстись. Це дуже проблемна зона і, в принципі, більше місяці налаштування одного метаболізму – це якби мінімум для таких людей. Ігор дуже чітко підмітив, 3 тижні, місяць треба налаштувати метаболізм. Тобто їй потрібно забути про те, що вона має ціль набрати м'язову масу, а тільки зайняти своїм організмом. Ви скажете, ну блін, весело то, круто. Це ж дуже довго місяць, правда? Але ця людина, яка заробила цю тілобудову, яка має цей целюліт, яка має проблеми з лептинчиком, гормоном, вона це робила не один рік. Тобто їй не набридало 20 років жерти продукти, які будуть її руйнувати, але їй важко буде протриматись один місяць для налаштування метаболізму. Класно, всі похлопали. Бомба. Ось безглуздо виглядає, правда? Якби не було таких швидких операцій, наприклад, яка операція є дуже швидкою і дуже така популярна, навіть в Іспанії. От відслідковую, буду з вами ділитись трішки іспанськими секретами. Ліпосакція, тобто в них є така штука, коли видаляється адіпоцитне депо, тобто адіпоцити, тканини. Знаєте, наш організм, він ніби як під нашим контролем, та, але інколи робить якісь речі, які нам дозволяють зберігати певні життєві стани. Та, наприклад, ті, хто дуже довго підтягується, працюють в спортивному залі, можуть мати мозолі. Клас, мозоль, бомба. Ну, в принципі, явище таке в кожного бувало, правда? Що це таке? Що це таке взагалі мозолі, чому він появляється? Я просто хочу провести аналогію. Це коли ви, наприклад, отримуєте постійно якусь травму, тобто розтриття, там, у вас йде процес гноїння, у вас йде процес постійного отримання травми в певному місці. Тобто, наприклад, ви робите підтягування, у вас формуються мозолі, правильно? І організм починає робити так, щоб вони ставали затверділими. Тобто ця ділянка шкіри стає твердою, і організм не має більше проблем. Наприклад, організм думає там, от, про мене, та? Це якийсь ненормальний. Мій власник взагалі ненормальний. Він постійно ходить і тягає оці гантелі, в нього постійно через той гриф розриваються там на руках певні ділянки. Давай я туди забабахаю велику кількість шкіри, заб'ю там, і не буде проблем. Тому що він ненормальний, він себе може взагалі вбити. Окей, організм це вирішив. Тепер давайте візьмемо тих людей, які приходять і хочуть зробити ліпосакцію. Тобто витягнути просто жир. І все. Вони його витягнули. Класно. Добре. Для тих, хто вірить в теорію, яка була прийнята, як я не помиляюсь, в 2010 році, що адіпоцитне депо виростає лише в дитинстві і все, більше не примножується, ви зараз, напевно, розчаровані, оскільки в 2011-2012 році пробували відслідковувати кількість адіпоцитів. Виявляється, що вони ростуть, вони збільшуються. І знаєте, в кого найбільша проблема? Ті люди, які вже мали стадію ожиріння, їм потім повернутися до цього дуже просто, дуже легко. І тут ви задаєте логічне питання. Блін, ті люди, які видаляють собі жир, вони беруть і витягують собі його з органів, так? Близько біля органів виділяється тільки білий жир, а вістеральний і бурий не видаляється, щоб ви розуміли адекватну картину.
їм видаляється діапазит на депо. Організм розуміє, блін, в мене було там стільки цього всього, бо тоді ж туди постачалось, туди була база, саме кровоносна база туди, постачання було крові, туди було постачання гормонів, тобто була ділянка, яка контролювалась нашим організмом. І що робиться в організмі, якщо забирається щось від нього дуже різко? Правильно, буде потім дуже швидке відновлення. Якщо ви подивитесь людей після ліпосакції, знаєте, їм роблять фото, до і після. Там буквально за декілька годин. Гарна фотографія, тіло якби вже з меншою кількістю жиру. Але чомусь ніхто не робить фото десь через місяць-півтора після ліпосакції. І не знаю, можливо, просто ті люди знову хочуть піти на операцію, їм буде дуже сильно їм сподобалось, як їх оперують, викачується жир з їхнього тіла. Так? Вони просто сидять і знову жруть. По якій причині вони сидять і знову жруть? Тому що в них менше стало адіпоцитних клітин? Ні. Це організм вже має проблему, він це вирішить. А людина ж ти не змінила свою звичку? Вона якось здобула цю талію, вона здобула якось ці бедра з ожирінням, правильно? Ось. І відповідно такі люди отримують що? Проблемки. У вигляді, що вони отримують кругообіг. Жир забирається, приходить, і... враховуючи, що це ендокринний орган, забирання такого жиру є прямим доторканням до ендокринної системи. А ви знаєте, ендокринні функції, що таке ендокринна система? Це та система, яка продукує ваші гормони. Та, яка продукує гормони, наприклад, жирова тканина продукує лептин, гормон ситості. Ось, ви можете зрозуміти, наскільки серйозно можна попасти, робивши ось ці кроки. Ці кроки, вони будуть просто ненормальними, якщо так подивитись збоку. Але для людини, яка хоче просто позбутись жиру, прийти собі його відрізати, це просто бомба, це реально кайф. Ти приходиш, і тобі його відрізають, і йдеш додому. Чистенький, без жиру. Я би думав, адекватним людям, навіть порекомендував би, ті, хто хочуть, Віталій Вацький питається, що ми робимо. Ми говоримо про фітнес і відповідаємо на запитання, які були задані учасниками, підписниками. Ось, зараз говоримо саме про набір маси, тільки трішки відійшов у бік, для того, щоб пояснити деякі деталі. Зрозумійте правильно, якщо ви хочете діяти і позбуватися жиру, робіть це максимально зрозуміло для вашого організму. Максимально зрозуміло – це мати ціль збереження м'язевого корсету, тому що втратити м'язевий корсет, як більшість людей, які худнуть, це просто безглуздо. Ви потрапляєте в замкнуте коло, розумієте? Люди, які беруть і худнуть за тиждень на 4-5 кілограм, при тому відчуваючи відчуття голоду, маючи постійне, запускаючи процес глюконеогенез, палячи свої м'язові тканини, в подальшому, коли вони так худнуть 5, 7, 8 раз, тобто в них супердієти, вони отримують проблемку. Вони отримують одну проблему, яка досить таки глобальна. Давайте зараз я розберу максимально детально. Втрачається м'язовий корсет. Щоб ви розуміли, в нашому організмі при гомеостазі нормальному в кожної людини по-своєму враховується певна калорійність. Коли ми нічого не будемо робити, просто лежати на дивані і дивитися телевізор, ми все рівно витрачаємо певну калорійність. Ось ця людина, яка має менше м'язового корсету, буде витрачати менше, тому що м'язи забирають. М'язи, вони голодні, вони хочуть їсти. Виходить так, що ви, коли ви тренуєтесь і худнете, ви зберігаєте м'язовий корсет. Тобто тренування також повинні бути специфічні. Для цього учасники клубу знають, як ми тренуємось. Але повернемось до тих людей, які цього не роблять. Які просто худнуть, деколи себе мордують голодом. Вони потрапляють в пастку. Втрачають м'язовий корсет, який в подальшому буде спалювати пришвидшено їхній жир, навіть коли вони сплять. Це найбільша помилка. І коли вони вже доходять до 10-ї дієти, в них починається, як то кажуть, повний колапс. Тому що немає м'язового корсету. Жиру просто валом. І вони не можуть нормально собі сфункціонувати, зробити схуднення. Ви, напевно, чули про людей, які кажуть, я вже 7-й день нічого не їм, з мене не валить нічого. Я не можу навіть скинути кілограму. По-перше, це проблема, бо організм не хоче більше віддавати білкових структур. Тобто процес глюконеогенез не запускається. Бо вже немає великої кількості протеїнів, немає амінокислотного буферу, немає, відповідно, бази для м'язів. Але організм в крайніх випадках буде активовувати, ми всі знаємо, анорексію. Тобто це таке дуже, дуже класне поняття, коли дівчина реально виглядає ніяк, і вона такою себе любить. Та? Тому що це і вплив на ендокринні органи, вплив на психологічний стан людини. Тобто це вже рахується хвороба, яка лікується.
Хочу, щоб ми зрозуміли з вами, якщо ви все-таки взялись схуднути, ви маєте перевести себе в автономний режим в подальшому. Бо якщо у вас будуть скачки, і ви не будете підходити поступово до схуднення, тобто ви будете худнути за рахунок м'язевого корсету, що найбезглуздіше, тобто за рахунок води, ви будете втрачати той шанс оздоровляти свій організм, будете тільки приносити йому мінус. Тепер, дотичне запитання, яке було по набору. Не потрібно їсти все підряд. По-перше, при наборі для мене дуже важливо знати, як людина реагує на продукти. Тобто, якщо ви хочете підняти якісний набір, ви приходите і здаєте на ферменти. Тобто, ви перевіряєте, які ферменти найкраще у вас засвоюються. Ви скажете, ну, блін, то нормально все засвоюється? Ви не можете цього знати. Тобто, засвоєння, ферментативний аналіз такий, якщо ви проведете педантично, будете знати, який шанс засвоєння білкових продуктів, який шанс засвоєння вуглеводних продуктів, який шанс засвоєння жирів. Будь-якого людини є втрата при засвоєнні, де все абсорбується. Наприклад, кишківник – це основний абсорбатор. Там є лімфатичні такі канальчики і є, відповідно, кров'яні, де захоплюється абсорбовані, тобто абсорбується білок, жир, все туди. Ну і водичка, відповідно, коли в нас йде брак води. Та? І в цей момент ми маємо знати, чи є в нас оці проблемні зони, та? Бо деколи ми можемо наносити шкоду кишківнику. І ця шкода, яка ми її наносимо, може в подальшому давати паузу в засвоєнні певних мікро-макроелементів. Звісно, для того, щоб це все відновити, так хто каже, треба промити кишківник. Та? Я не за які там традиційні медицинські штуки. Якщо ви знаєте, кишківник, це, можна сказати, один з самих стерильних органів в нашому організмі. Уявляєте собі, там живуть мільярди бактерій, а він один з найстерильніших. Як він сам себе очищає. Тобто, і, звісно, є люди, які якось думають, що можна випити чай, і він дійде до кишківника, уявіть собі. Хоча нирки фільтрують більшу кількість, ну, тобто вся рідина, яка фільтрується нирками, так, вона буде видаляти всякий непотріб. Ви п'єте якийсь чай, і він вам якоюсь такою суперкласною телепортацією чистить кишківник. Товсту кишку, так? Ну, безглуздо звучить, правда? Але ж є люди, які варять чаї, які себе оздоровлюють. Ні, це реально класно. Це просто реально круто, коли ти вип'єш і віриш в це, як ефект плацебо. Я думаю, що більше з того нічого не вийде. Просто якщо братись за адекватно метаболічні процеси, що таке бактерії? Чим вони взагалі харчуються, так? В більшості випадків вони там живуть за рахунок клітковини нашої, правильно? Тобто ми їмо клітковину і підпитуємо їх, а ці бактерії продукують нам в подальшому все, що нам необхідно. Ну і, звісно, відходи теж, які ми потім випускаємо. Але в більшості випадків вони наші друзі, так? В нас живе мільярд друзів. Звучить дивно. Якщо ви додасте велику кількість клітковини, я не говорю зараз, бігте за пачкою, там буде писати клітчатка чи клітковина, і ви будете це їсти. У вас має бути природня клітковина, яку створила природа. Як Бог направив, наприклад, створити яблучко, там є певна кількість клітковини, 5% та, або 10%, залежно від яблука. Ви його з'їли і тим самим постачаєте. Тим самим ви абсорбуєте, відповідно, поживні речовини, бо в подальшому ви кормите своїх тих бактерій. Так? А що є найнебезпечніше взагалі для гастроентеролога, чи я не знаю, хто це називається, вони кажуть, найнебезпечнішим є те, що ви промиваєте шлунок, кишківник. Промивання кишківника може призвести до того, що імунна система впаде, просто може зрушити з місця і не відвернутися до того моменту, який є. Тому що в кишківнику якраз і основа імунної системи формується. Тобто ви маєте це теж розуміти. Я не говорю про печінку, це теж важливий орган, це хімічна лабораторія. Я просто маю крайності, так? От ви маєте розуміти те, що клітковина, якою ви будете підкормлювати ваш організм, буде приносити вам певні плоди. Деякі люди думають, що клітковина присутня у хлібі. Так, там присутня клітковина. Зверніть просто увагу, в якому вона стані. В більшості це буде глютен. Це такий певний тип білка, клеєподібний. Так? Це коли є клей-білок. Він просто проходить транзитом. Така клітковина для нас вона не приносить ніякого задоволення, не приносить ніякої реакції. Деякі люди взагалі мають непереносимість глютену, і в них постійні вздуття. Скажіть, будь ласка, хто дивиться, як мене чути? Чи все зрозуміло? Поставте плюсики, будь ласка. Ні, на жаль, я не навчався в медичному, а проходив сертифікацію в Іспанії.
Тут, до речі, дуже дотично все. Тут дуже схоже до нашого. Тобто, деякі моменти мене, звісно, не влаштовували, оскільки традиції в іспанців інші. По нутриціології, по фітнесу проходив і захистив сертифікат, маю права. Представляєте, права така штука. Тобто, не тільки вони можуть бути водійські. Але для мене це нічого не означає. Мені головне, щоб Бог пишався результатами, які приношу. Плюс. Супер. Якщо ви в темі, давайте тоді рухатись вперед. Прийняли рішення при наборі, дівчина ви чи хлопець, якщо ви хочете набрати м'язовий корсет, здайте аналіз. Якщо все-таки вам важко це зробити, перших 2 тижні збільшить кількість клітковини в ваш організм. Збільшить для того, щоб хоча б якось бути впевненим, що ваш кишківник підкормлений, що ваша імунна система трішки відновилась. І викиньте токсичні продукти. Ви скажете, блін, а що таке токсичний продукт? Можливо, ви знаєте прищі акне, тобто висипка по тілу. Багато людей, там, наприклад, моїх знайомих, коли в них прищі, вони кажуть, блін, в мене прищі, треба замалювати, якщо це дівчина, та, або якщо це хлопець, ох, треба одеколоном їх запаяти. Тобто в них питання вирішити проблему зовні. А проблема – це вивід лімфатичної системи і токсичних продуктів. Тобто це очистка організму. І прищ – це своєрідна сальна залоза забита. Тобто, а акне – це маленькі висипки. Менше чути. Зараз попробую. Якщо, наприклад, у вас є висипки, акне, і це не супроводжується якоюсь алергічною реакцією, допустимо, так, це просто раз там ви щось поїли, наступний день вас висипало прищами. Будьте готові, найбільше людей, по моєму досвіду, за 3 роки супроводу учасників клубу сексуальних тіл, це відбувається від перероблених продуктів, таких як ковбаса, сосиски і тому подібні. Ці продукти просто заприщавлюють людей. Зараз кажете, Ростик, ну ти просто взяв, зруйнував мою мрію. Я так люблю хот-доги, я так люблю оті сосиски, вони такі смачні. Ви можете їсти скільки хочете, я просто вам говорю факт. Факт, який є, який був перевірений не на одній людині, тому що більшість клієнтів клубу сексуальних тіл втрачають прищі, бо в нас максимально сконцентровані продукти, де він худне людина от без голоду і без шлакопродуктів. Звідки ти? Щас трішки. Так, Саша, якщо ти ще раз напишеш, я тебе заблочу. Просто. Ти трішки підзадовбав. Ось. Так що давайте зараз ми перейдемо до конкретики. Друге запитання. На дієті виникають проноси та запори. З чим це пов'язано? Питання, напевно, зараз багатьох підняло усмішку. Не все так смішно. В клубі сексуальних тіл ми регулярно запитуємо, як себе почувають люди. Ну, тобто, в плані якраз ось цього вони себе можуть почувати по-різному. Всі ми знаємо, що таке норма. А всі ми знаємо, що таке відхилення. Наприклад, якщо в людей є відхилення, наприклад, у сторону, давайте так, запору, так? Що це таке? В більшості випадків це недопивання води. Ви скажете, ну блін, та як вода, кишківник, ну, не сходиться. Особливо літом виникає велика кількість цих проблем. Проблема, знаєте, в чому? Йде абсорбація. Тобто, коли ми п'ємо мало води, наш організм виділяє воду з потом. А це відбувається постійно. Деколи, коли ми тренуємося, ми можемо втратити і до літра, і до півтора. Уявляєте собі. Літр, півтора води з організму. А приходить до нас, ну, літра, півтора максимум. А ще ми виділяємо іншими органами воду. Тому виходить так, що організму нікуди рухатись, як виділити воду скалу, абсорбувати її. І в ті моменти, особливо, коли низький рівень клітковини споживання і мала кількість води, людина може і день, і два не ходити в туалет, або просто буде сильне больове відчуття. Тобто це якраз проблема в тому, що є клітковина і в маленькій кількості. І в тому якраз проблема, що води дуже мало може бути. Зверніть увагу на ці 2 фактори. Бо люди, які на дієті пишуть, що в них така проблема, значить дієта просто відстій. Не має бути таких проблем, якщо у вас збудоване харчування під ваш організм, під вашу тілобудову, під вашу вагу, під ваші кисті рук, ніг, під вашу талію, під розмір шиї, якщо це дівчата. Ти займаєшся з людьми індивідуально. Ми працюємо суто онлайн і супроводжуємо також лише онлайн. Тобто є учасники, яких я треную чисто по-дружньому, коли ми тренуємось разом. Це іспанці. Наразі так. Ось буду у Львові, буду з друзями тренуватись, які знаходяться в Україні.
Добре. Ростик, прикольна зачіска. Та яке прикольне, Серега. Тут в мене ще просто Фейсбук збоку, і тут люди пишуть, що в мене зачіска класна. Ну, нехай буде так. Мені вона не подобається. Давайте, значить, ще одну штуку проведемо. Алергія на фрукти. Можна худнути без них? Здає питання. Не знаю, хто здає. Ладно, обійдемо це. Алергія на фрукти. Можна худнути без них? Багато людей знову ж таки худнуть і бачать алергічні процеси. Знову ж, акне. Мене дуже дивує, що коли, наприклад, беруть, їдять клубніку, яка з городу, яку самі виростили, так? Без нітратів, без нічого, і потім після того в них виникає акне. Вони думають, що це алергічна реакція. Тобто алергія. Ситуація, знаєте, в чому? В тому, що акне, оці прищі, які виникають, вони можуть виникати на фоні очищення організму. Особливо це дотично до апельсинів. Багато людей кажуть, в мене алергія на апельсини. Добре. Давай протестуємо. 2 дні ти харчуєшся по нашому харчуванню. Так у нас було з учасником Всеволодом, який прийшов до нас. Це український співак. Дуже класні пісні, можете послухати. Всеволод Мірчук. Ось. Він сказав, що в нього є алергічна реакція на яблука. Тобто, в вигляді вздуття. Не прищеве, а просто вздуття, так? Непереносимість. І тут ми з ним протестували, що до того він їв продукти різного характеру. Ми сказали так, давай попробуємо 2 дні. Якщо не пройде, поміняємо. Якщо не пройде, тоді ми поміняємо з вами на червоні яблука. Так, зеленим почнемо, червоними потім закінчимо, якщо буде далі алергічна реакція. На наступний день, через 2 дні, я питаю, як проходить це з яблуками. Він каже, знаєте, все пройшло. Цей факт дуже поширений. Багато людей, які їдять шлакопродукти. О, все, Володе, привіт. Які їдять шлакопродукти, в них є вздуття. В них є алергічна реакція, особливо на апельсинах. Та? Вони кажуть, в мене алергія на апельсини. Але перед тим він з'їв сосиску. Відповідно, апельсин, як антиоксидант, він буде допомагати. Привіт, Всеволоде. Привіт, сьогодні про тебе згадували. Ось, про вас. Так. Він просто буде отримувати очищення організму. Тобто буде йти прошвидшення, оскільки висока кількість антиоксидантів. Ви скажете, що таке антиоксиданти? Взагалі, що таке вільні радикали? Що таке антиоксиданти? Давайте так, вільний радикал. Це радикал, який має мінусовий заряд. Тобто він буде брати вашу вільну клітину і атакувати, забирати в неї цей електрон і ставати позитивно зарядженим. Тобто він може взагалі захопити цю клітину. Так і формуються ракові клітини. В більшості випадків наш організм з тим справляється. Всі ми плескаємо, кажемо, о, слава Богу, супер, імунна система в нас просто ідеальна. Але потім ми йдемо там в Бургер Кінг, в Макдональдс, купуємо сосиски там «Сільська рада», і закидуємо з ними, приносячи в організм колосальну кількість. Дехто думає, ну, типу, одна сосиска. Якщо ви порівняєте, скільки нам потрібно для харчування їжі, і, наприклад, от якщо взяти половина сосиски, там просто буде відстій. Там буде реально продукт, який буде приносити лише дискомфорт вашому організму. І ви це їсте, і потім десь через пів-дві години їсте велику кількість апельсинів. Тобто, як антиоксидант. Відповідно, лімфатична система отримує заряд, отримує повноцінну підтримку і починає виводити. Куди вона буде виводити? В неї є варіанти. В неї є лімфатичні вузли, де буде йти максимальний просів. Тобто, в мене, наприклад, коли я з'їдаю якийсь щитміл, постійно висипає спину. Спина деколи також по животі, тобто йде своєрідне акне. Я розумію, що це наслідок того, що я їв. От, розумієте, коли я на сушці перед фотосесією, я не харчуюся продуктами, які би могли приносити там відстійне відчуття. Харчування прописується дієтологом максимально педантично. І в ці моменти прищів дуже-дуже сильно зменшується. Їх взагалі майже немає. Виключно від бриття, коли я подразню десь шкіру. Так? Бо в мене шкіра така, якби чутлива, це теж дуже відносно. І виходить так, що коли ми з вами отримуємо якусь дозу. Я, наприклад, на читмілі. Що я можу їсти на читмілі? Я йду там, Макдак, можу закинутися гамбургером цим пластиковим, так? Я можу піти і з'їсти велику кількість цукерок, можу піти з'їсти снікерси, там, твікси, шмікси, мілки. Тобто велика кількість токсинів потрапляє в організм. І після цього на другий день в мене велика кількість прищів. Клас! Блін, випадковість не думаю. По учасниках також. Коли дивимось фотозвіт учасників на наступний день, особливо це було чітко видно по Ігору, він ще проходив тестостеронну терапію. В нього
просто атомна очистка лімфатичної системи була, і він отримав реально все про прищавлену спину, повністю, від верху до низу. Більшість людей мають лімфатичну, вузли лімфатичні, так, це спина, і багато людей мають її на лиці, тобто велику кількість сальних залоз, які там пробиваються. Але в нього реально засипало всю спину. Хоча до того він не говорив, що він проходить ще певну терапію буферну, там, де є буфери тестостерону, які теж частково будуть навантажувати ендокринну систему. І його реально висипало. Тобто це дуже чудовий приклад, який можете поглянути в одного з клієнтів нашого клубу. Це Ігор Дубина. Мені подобається з ним працювати, оскільки дуже багато нових відкриттів для себе. Бо він зараз паралельно проходить підняття тестостерону, і ми зараз працюємо певними техніками по фітнесу, для того, щоб цей рівень підняти ще й природньо, тобто його гормональною системою. Ось так. Я думаю, відповів на ваше питання про алергічні реакції, про непереносимість певних продуктів. Друзі, чи все зрозуміло? Плюсаніть, будь ласка, плюсочки поставте. Чи чути мене добре, чи зрозуміло, я розповідаю. У нас ще буде одне запитання, яке є в топі. І будемо далі завершувати. Одне єдине запитання, яке я би хотів з вами підняти. Але дайте ще спочатку мені відповідь. Супер, чути. Добре, дивіться, є проблема в людей, що виникають при базових вправах болі. В когось виникають суглобні болі, в когось виникають болі у спині, в когось виникають, ну, болі по-різному виникають. Багато людей займаються бігом, отримують травми колін, супер, класно. Ну, тобто це вже їх індивідуальний підхід, тому що багато людей бігають, особливо в нашу пору, та фанати зимою побігати, коли коліно – це водичка всередині, так, якщо її не розігріти гарно, можна реально собі нашкодити, оскільки це передається. Тобто. Але це вже інша тема. Люди, які тренуються і отримують якісь больові відчуття, логічна пропозиція – змінити вправу, правильно? Наприклад, учасники клубу сексуальних тіл, якщо вони приходять, і вони мені звітують, що в них при якійсь вправі виникла, хоча вони тренуються онлайн, вони тренуються поступово, там в них є певні техніки, вони роблять по певних таких трішки нестандартних, так скажу, діях, і вони роблять максимально безпечно. З маленькими вагами ми працюємо, але максимально стресово навантажуємо організм. Але ті люди, які хочуть, наприклад, набрати м'язову масу, або там просто йдуть в зал, щоб спалити велику кількість жиру, вони думають так, велика вага, значить я більше спалю. Так, зараз у нас тут якийсь дрищик приховати. Бувають драхи такі приходять. От, ну нічого. Це відео про що? Ми говоримо зараз про фітнес, фітнес-ефір, тобто ми відповідаємо на запитання, саме коли виникають больові відчуття при тренуваннях. Як діяти? По-перше, я б рекомендував, якщо виникає больові відчуття, як правило, це виникає через дуже-дуже велику амплітуду виконання вправи. Ось, коли ви робите сильне розгинання. Є така проблема в тенісистів. Лікоть. Про лікоть, так? Я не пам'ятаю, як він називається. Тенісний лікоть, чи як вони називають його. Тобто проблема дуже поширена. І професійні тенісисти про це знають. В них, по-перше, рука стає одна довша за другу. І, по-друге, в них формується тенісний лікоть. Ну, скажімо так. Тобто вони автоматично працюють на високій амплітуді з різкою швидкістю. Ну, це зрозуміло, так? Але як це відноситься до залу? Наприклад, ми з вами працюємо в спортзалі, беремо нормальні ваги, та? Ну, як пацани всі роблять. Вони беруть, там, якщо на груди, то більше 100, якщо присяд, то більше 150, ну ж, так треба робити, правильно? Правильно. Ми ж з вами круті. Ось. І плюс вони роблять так, що присідають дуже глибоко. Уявіть собі, по-пауерліфтерськи це так називаю. Для мене це дуже дивно, оскільки такі присідання, якщо логічно подумати про коліно, про те, як воно складається, про те, як йде зв'язка. Зв'язки з'єднуються, так, ось в цей момент колосальний тиск проходить на саме коліно. Тобто я взагалі не знаю, як коліно, як Бог так придумав, що в таких ситуаціях пауерліфтер може витримати. Там вони собі накладають бінти, які по інерції їм допомагають піднятися, але все рівно коліно отримує колосальне навантаження. Тобто, і виходить так, що ми подивилися, як тренуються там пауерліфтери, техніка має бути чудова, і присідаємо глибоко. Якщо жим, то кидаємо до грудей, піднімаємо на рівні лікті, правильно?
Правильно. Якщо ж підтягуємось, то підтягуємось максимально високо, опускаємось максимально низько, щоб аж плечі в нас прогиналися ближче до шиї. Правильно. От ці якраз штуки будуть вам приносити максимально травму. Особливо люди, які не підготовлені, які не мають сформованих зв'язок, вони будуть отримати такі травми. Якщо болить поясниця, в першу чергу не женіться за набором чи за схудненням. Закріпіть поясницю, зробіть м'язи, які біля хребта, сильнішими. І тоді ваша поясниця подякує вам, вона скаже: «Блін, чувак, ти реально мені допоміг?» Ходіть більше, активовуйте м'язостабілізатори. От, в першу чергу, взагалі, люди з ожирінням, сильним ожирінням, які мають проблему з м'язовим корсетом, їм рекомендується ходити. В нас от приходила одна клієнтка з Білорусі, Ірина. «Ростиславушка, помоги мені, помоги», каже. «Мене, каже, коліно болить, я не можу нічого робити». А стадія ожиріння в неї, щоб ви розуміли, при рості десь 1,60 м, вона вже важила 130 кілограм, 120. При такій ситуації перша рекомендація – це ходьба. І скидувати, і виходити з стадії ожиріння в такій ситуації потрібно лише з ходьбою. Тому що для організму це буде менш стресово. Відповідно, потрібно підібрати харчування, щоб вона худнула без голоду, для того, щоб м'язовий корсет зберігався. І маленькі, легенькі вправи на верхній корсет теж робити, щоб організм розумів, м'язи потрібні. Без них нікуди, вони необхідні. Скільки разів зажимаєшся на брусах? Задає питання параноїк. Питання таке двояке, тому що я віджимаюсь з вагою, я можу віджиматись без ваги, я можу робити це швидко, можу робити об'ємно. Тобто я розумію, коли таке питання звучить, людина задає його чисто для понтів. Є декілька типів, декілька стилів тренувань. В кожному типі, наприклад, я можу зробити 5 на брусах і виснажити так свій організм, так виснажити грудні, так вниз пропекти, та? А можу зробити і 25, і 30, але дати ефект зовсім маленький. Тому ці питання я зразу розумію, що від людей, які не зовсім то розуміють, про що вони взагалі запитують. Будь ласка, я не хочу попантуватися, я хочу сказати те, що реально правда. Не попадайтесь в такі штуки, не задавайте питання, хто скільки робить. Можна зробити якісно і отримати в подальшому результат, а можна пантуватись холостими результатами, як я це робив приблизно там 5 років. 5 років воркауту, і я не скажу, що я був просто задоволений формою. Як нового панда Каріна. Супер. Друзі, я вам дуже дякую, що ви прийшли на трансляцію. Запитання топові вже закінчились, я відповів. Якщо вам було цінно, плюсуніть, будь ласка, щоб я бачив, чи така трансляція в такому стилі, в такому повільному, спокійному стані є цінною для вас. Ось, буду вам вдячний за ваш фідбек, за ваші реакції. Пам'ятайте, якщо є якісь запитання, бажання вступити в клуб або ще щось, ви пишіть в приват. З клубом зараз не можу допомогти, тому що лише на серпень є резервації. А от з другої сторони, по питаннях, це буде пришвидшувати нові трансляції. Все, Волод, дуже дякую. Ендерс, дуже дякую. Дуже дякую, чемпіони. Всім привіт. І одночасно всім па-па. Гарного вам вечора. Любіть себе такими, як ви є, бо ви реально прикольні.